Усім привіт! Сьогодні в нас прийшло дві машинки, ми вже їх вночі розгрузили. Сьогодні я вирішив зняти відео і з вами поділитися. Все у відео. Ну що, прямо в кадрі в нас багато автомобілів, але наш це є ось цей Jeep Compass. До речі, ключики мені вже охорона передала, бо це все відбувалося вночі, ще раз повторюсь. Jeep Compass наш. І ще в нас наш автомобіль, це Honda Pilot. Друзі, цікаво те, що Honda Pilot чистий 19-й рік по ВІН-коду. Я думаю, всі розуміють, про що я. Є моменти, коли 19-й рік по ВІН-коду 18-й, ну і все, вибачай. Тут реально чистий 19-й рік. І автомобіль має 7 тисяч пробігу. Приїхав він сюди по дуже дешевій ціні. Надіюсь, що власник нам відкриє ціну. Ну, дасть дозвіл на відкриття, я все знаю. Але отак, от ось пробіг. 7793. Є момент такий, давайте ще один таку річ вам скажу. Є такий момент, коли автомобіль ти торгуєш, бачите, там подушки постріляли, ну, розуміємо, що це є коштовні речі, тут також, ну, прийдеться щось зробити. Але, друзі, все має ціну, повірте мені. По ціні, який приїхав цей автомобіль сюди, ну, так легенько привідкрию завіса, це менше 20 тисяч доларів вже зі всіма ковпаками, ну, тобто без ремонту, то це дуже класний варіант. 7 тисяч пробігу автомобіль. Він є, в принципі, точно вартує тих грошей. Звичайно, потрібно буде трошечки вкластися. Ще заодно давайте ми глянемо на пошкодження. Лонжерон, ось він є. Не знаю, наскільки я покажу. Ну, те, що я бачу, він точно є цілий. Оця балка, вона також тут вижила. Вона навіть має, не має пошкоджень, щось таке от мінімально царапинки і все. Тобто тут заміна крила, заміна бампера, фара, кріплення фари, ну і бампер під заміну. Все. Більше нічого, тут проблем немає. Заводимо і їдемо. Зараз ми заглянемо в салон. Так, акуратненько. Ось, потрібно буде ще вкластися трішечки, ну але машинка 19-го року і 7 тисяч пробігу. Що ми можемо хотіти від машини? Я думаю, ми можемо хотіти ремонт. І просто користуватися. Це, в принципі, новий автомобіль. До речі, штору бачимо. Ця штора трісла. А з моєї сторони, що ми зараз, штора ціленька. В сидіннях ербеки не потріскали. І яка красота. Ну, я скажу від себе, відчуття нової машини. Все-таки пробіг має дуже-дуже велике значення. Отак от. Ззаді бачимо по комплектації. Ну, Рівень Honda, це є рівень Honda. Ось так воно все виглядає. Це стяжка, на якому ключ. Ключ в мене зараз в руках. До речі, має два ключі. Honda, це в нас ось це. Бачите, так підписують їх, я надіюсь, це змиється. Ось як виглядає. Хондовський ключ. І по відновленню. У нас є подушка раз. Подушка 2, ну і на саме неприємно, це подушка 3, але враховуючи знову ж таки ціну, друзі, повірте мені, ну це класно, ну моя така суб'єктивна думка. Автомобіль 7 тисяч пробігу з таким пробігом і вік автомобіля бачимо, та? Тобто розуміємо, що це класно. Гляньте, який монітор. Скільки він масивний, не знаю, наскільки камера передає, рука тут близько. Він реально великий, там більше 10 дюймів точно, тут десь там, не знаю, на око тільки. Це під заміну та й все, ну а що робити? Якби ця машинка, друзі, не була вдарена, ми б її не придбали. Тому просто треба підшукувати краще. Нам впав брелочок. Ось. Це він з джипом був. А дивіться, яку річ віддали. Це якийсь, до речі, хтось собі з попередніх власників таки зробив. Ну, нас це зараз не цікавить. І тому Honda... Давайте я закрию очі, закрию двері. Honda має просто шикарнющий вигляд на ту ціну. І ця машинка точно має свою правду. Звичайно, що багато хто сторонників скаже, Роман, краще не бити автомобіль, докладіть гроші. Можна докладати гроші, можна купляти нове. Але тут точно є своя правда. Гляньте, ззаду покажу. Стан машини. Вона просто новенька. От забрати цей дефект, який є, от, ну, дефект, який відбувся в процесі удару. Забрати цей дефект і все. Камера заднього виду.
Ну, бачимо, що автомобіль не шкіра. Звичайно, в шкірі, я думаю, ми б просто цей автомобіль за ті гроші сюди не забрали. Але, точно є добре. Кнопочка для складання сидінь електро. Тут відкривається, навіть нічого не, нам не перешкоджає. Кишенька раз, кишенька два, кишенька три. Добре все виглядає. Регулювання зеркал, режими їзди. До речі, від зіткнення є режим від збереження від зіткнення і утримання полоси. Знов сніг. Давайте сядемо. Таки сядемо в цю машинку. Я з рюкзачком на спині. Трошки обмежений, але кнопка старт-стоп. Нажимаємо тормоз. Все, автомобіль заведено. Монітор, я думаю, бачимо вигляд монітору. Home Dim. Що тут у нас? Щось тут у нас відключено. Клімат-контроль. Все працює. Оф, виключити. Є така кишенька. Розеточка. Додаткова класика. Підігрів передніх сидінь. Ну, я думаю, добре. Гляньте, яка тут ніша. Не завжди камера показує. Ну, це просто капець. Наскільки вона велика. Наскільки тут ще є ось таке. Ось такі от речі. Насправді машинка класна. Чи варто ризикувати? Це кожен особисто собі, звичайно, подумає. Але, в принципі, деколи ризик є виправданий. Тому, якщо є бажання почекати і замовити автомобіль, звертайтеся. Звичайно, що допоможу. Усім успіхів. З вами був Роман Світушак. До побачення.